Біля Хмельницького штабу, де внутрішньо переміщених осіб реєструють для надання допомоги від агенції ООН, та в самому штабі черги невеликі, розповідає жителька Херсонської області Інна Янченко. Ну, може, чоловік 10, небагато. Координатор штабу Владислав Гербенюк каже, черг немає, бо наразі переселенців не реєструють. Коли ми відкриваємо реєстрацію, в середньому 850 сімей, не людей, в один день реєструються. Зараз всі потребують якоїсь фінансової підтримки. Жителька Донецької області Євгенія каже, звернулася по допомогу міжнародного донора, бо перебралися з Бахмута на Хмельниччину в село Ординці. Роботи, розповідає, там нема, але поки виживають, допомагають місцеві. В селі, да, у вас тут дуже гарні люди, добрі. Допомагають. Інна Янченко каже, радіє, що зуміли виїхати з окупованого села, але в Херсонській області залишили житло і майно і зараз живуть за соціальні виплати, яких не вистачає. Живуть, каже, в Пирогівці, у Сватів, в однокімнатному помешканні. У нас живе 3 сім'ї, ще 10 чоловік. Ви поміщаєте? Поміщаємося. Ну, одна комната, ну, вона переділа, вони переділили її на дві, хоч вони маленькі, ну а що, не на вулиці. Із села сьогодні вранці, каже, штаб приїхала з дітьми. Координатор штабу розповідає, сюди не треба їхати всім. Не потрібно їхати усією сім'єю, показувати в обличчя нам всіх членів та членки сім'ї. Достатньо тільки, щоб голова сім'ї разом з оригіналами документів своєї сім'ї мав можливість приїхати сюди і поспілкуватися з нашими реєстраторами. За його словами, щоб зареєструватися, потрібний мінімальний пакет документів. Оригінал паспорта, ідентифікаційний код, дуже бажано мати довідку внутрішньопереміщеної особи, а також картку, на яку будуть приходити кошти, причому кошти можуть приходити або на картку, або на Укрпошту. За його словами, черг наразі немає ще й тому, що всі повідомлення надходять зареєстрованим на телеграм-канал. Пенсіонерка з Донецької області Наталія каже, у неї немає смартфона, тому просить інших дзвонити їй. У мене кнопочний. Через мене. Зі слів координатора Хмельницького штабу, скільки саме людей отримали допомогу, інформації немає. В сім'ях може бути як і одна-дві людини, так інколи трапляється, що дуже великі сім'ї, 18-20 людей. В себе ці дані не зберігаємо, ми передаємо їх напряму на сервери ООН, для того, щоб ніхто не мав можливість їх використати в своїх цілях. Тому не завжди можемо сказати чітку, конкретну кількість і іншу статистику. За його словами, зараз у черзі 1000 сімей. Фактично, це на тиждень-півтора ще повноцінно нашої роботи. Я думаю, що з початку наступного тижня ми вже зможемо відкривати реєстрацію для нових сімей. Кошти, каже, приходять в середньому за 3-4 тижні. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.